Увесь перебіг сьогоднішнього судового засідання пильно відстежувала кореспондентка «П'ятого» Леся Головата. І про основні його деталі розповість вже у сюжеті, який ви побачите у великому підсумковому випуску «Часу новин» о 21-й. Повернутися до своїх квартир мешканці одеського будинку на вулиці Ясній, що обвалився місяць тому, зможуть вже за 3 тижні. Тоді, як обіцяють у мерії, будівлю укріплять до безпечного стану. А от де житимуть 9 родин, чиї квартири відновити вже не можна, поки що невідомо. Для них підшукують нове житло із резервного фонду міста. Де мешкають постраждалі зараз та чи відомо вже про причини обвалу, розбиралася Ольга Дунська. Дитяче ліжко, маленька шафа та один холодильник на всіх. У таких умовах тепер живуть 13 мешканців будинку на вулиці Ясній, що обвалився місяць тому. Більшість жителів роз'їхалися до родичів, хто не мав куди, тепер живе у дитячому таборі. Серед відселенців і Віктор Кравченко. Він мешкав у будинку з самого народження. Тепер мріє повернутися додому. Дві ночі не спали, закрив. Першу ночі я сказала, не бросили отраву, потім я уснув, а на третю ночі я уже просто удрав в другую комнату, что я это не выношу. Там ночи много, большая кровать, допустим, у нас с женой, она еще 18 тысяч стоила 5 лет тому назад. Так что там довольно-таки неплохие вещи остались, нам очень жалко. Ну, там раз в неделю, по-моему, пропускают туда, чтобы что-то забрать. У мерії заспокоюють. За результатами експертизи, будинок, пам'ятник архітектури можна відновити. Сносить нет необходимости, то есть с ним нужно работать. Все условия, которые необходимо создать для людей, мы создали. А о каких-то крысах, тараканов, я, честно говоря, был здесь неоднократно, я ничего подобного не видел. Нині уцілілі стіни 4-поверхівки вкриті величезними тріщинами, а ще одна в будь-який момент може обвалитися. Будівельники обіцяють цього не допустити. Ось тут буде заліте бетонне основання, тут будуть виконані контрфорси, які підхватять стіну з цієї сторони, передбачається обрушення. Тобто вона буде обжата з 3 сторон, обрушення буде передбачено. Потім в дальнішому поетапна розборка зверху вниз, ручна. У мерії такі роботи коштуватимуть майже 500 000 гривень. Встигнути планують за 3 тижні. Втім, це лише перший етап реконструкції будинку. Тільки на аварійну стіну демонтують та законсервують, більшість мешканців будинку повернеться додому. А от ще для 9 людей, чиї квартири постраждали найбільше, мерія шукатиме нове житло. Ті приміщення, які в основному обрушились, це або санузли, або кухні. Це зрозуміло, що людей туди вернуть не получится, так как не будет это коммуникации. Житло для постраждалих мають виділити зі спеціального відселенського фонду. Другий етап відновлення будинку, запланований у мерії, відбудова стіни, що обвалилася. Скільки це коштуватиме та як довго триватиме, поки що невідомо. А от причини обвалу вже оприлюднили. Повлияло багато факторів і причин, так як і це ремонти квартир, которые проводили с жильцами данного дома, без проектных документаций, без технической документации, так и давние протекания инженерных сетей в подвальном помещении. Тому у мерії мають намір розпочати службове розслідування роботи комунальників. Перевірятимуть, як часто зверталися до них мешканці будинку та як реагували вони на скарги. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5-й канал.